Вранці ворог з ураганів обстріляв Криворізький район, поцілив по Мар'янському. Там пошкоджений будинок, люди не постраждали. А от через влучання у прибудову загинули тварини. Також окупанти вдарили по Новосеменівці. Пошкоджені житлові будинки, сільгоспспоруди та техніка. Дісталося і сусідньому селищу 1 травня. У селі 1 травня пошкоджено комбайн, а також там розбито 75 панелей сонячної електроенергії. Проте на полі бою в окупантів успіхів жодних. На Херсонщині ворог несе великі втрати. Нашими воєнними була пресічена попытка вражеської диверсійної групи проникнути в тил к нашим військам в районі Добрянки Херсонської області, це фронт. Почти вся ДРГ окупантів була уничтожена. Также продолжает успешно действовать наша авиация, в том числе вертолетчики, которые нанесли удары по скоплению техники противника в районе Давидова Брода и других населенных пунктов. Нагадаємо, у суботу окупанти обстріляли Кривий Ріг, мікрорайон Інгулець. Як наслідок, одна людина загинула, ще двоє поранені. Пошкоджено школу, будинки, транспорт. На жаль, 41-річна жінка отримала осколкові поранення, які несумісні з життям. Вона померла. Поранення отримали ще двоє людей. Вони наразі в лікарні. Дівчина 20 років важка, а 43-річний чоловік має середнє ураження. В області триває розмінування. Рятувальники закликають людей бути особливо обережними в районах, де тривають постійні обстріли. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини 11-го каналу.